Сумчанин виграв Кубок України з самбо. Відбувся він у Києві, де змагалися три вікові категорії – дорослі чоловіки та жінки, юніори до 20 років та юнаки до 18. Зі спортивного та бойового самбо розіграло 90 комплектів нагород. Серед переможців у чоловіків Сумчанин Дмитро Богуш у ваговій категорії до 57 кілограмів.